Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні урядовці, ось рядки з листа Олексія Ксьондза із міста Миргород на Полтавщині. Безробіття, найменші зарплати в Європі, низька купівельна спроможність, життя на межі виживання, висока смертність і низька народжуваність. Ось вона тривожна дійсність. А все тому, що влада турбується про народ тільки на словах, а на ділі дбає лише про себе. Ось що пише Надія Панченко із Томаківського району Дніпропетровської області. У нашій країні говорити про справедливість і верховенство права поки що зарано, бо закон на боці того, хто має гроші. У мене запитання до вас, дорогі урядовці. Що ви скажете цим людям і мільйонам українців? Як їм працювати в рідній країні? Як їм годувати своїх дітей? Де їм заробляти гроші? Чи матимуть вони з вашою політикою перспективу, майбутнє і достойне життя? Я чекаю від вас відповіді.